Всім привіт! Ну, що, я починаю підготовку до сезону відправок діток. Ось тако в мене все наросло тут. Бачите, які вже великі, і це тільки одна коробочка. Друзі, нагадую, підписуйтесь на мій канал, багато цікавої і корисної інформації в мене є. І тільки про фіалки, і про іхої, і про стрептокарпуси, і інші інші рослини. Ось, вот такі в мене зарослі є навіть і новинки. Бачите, які гарні діточки вже. Тобто, ось такі в мене не знаю скільки часу я буду це все розсаджувати. От, навіть класики, старі сорта рейбон квітріот є. О, є і нові сорта, і строкаті є, і звичайні, і мінки навіть є. Оце теж нюновая бабочка, теж старий сорт. Дуже багато, бачите, такі от. Хтось в стаканчиках. В стаканчиках в мене такі, типа аля новинки. А от то, що в мене росте, то я саджаю зараз от в такий, з-під йогуртів. Купляю собі йогурти. Ось от і Крістіна, Лі Крістіна сорта. Дуже класнюча, це яка актриса. А от такі, що в мене є вже сорти, да? то я саджаю от такі, да, з під йогуртів. От в мене, зараз покажу ще одну коробочку. Ось така. Бачите, ось такі. І тут в мене вже, бачите, листочок починає. Ну, нічого, зато діточка спаслась. Це що за сорт у мене? А, это масс Тут в мене є дуже гарні сорти. Я потім виставлю все, що в мене є. А, і це перша частина, а друга буде частина, а частина буде друга в мене. Покажу вже результати своєї праці. І у викладу. Список всіх-всіх діточок, які в мене є. Можна буде бронювати і замовляти потім. А відправляти я буду, коли буде вже тепло. Ну, на цьому все. Буду працювати. Па-па, до нових зустрічей!